Осінь наближається період виплати орендної плати за користування вашими земельними ділянками. Зазвичай у договорі оренди землі прописана дата 31 грудня, тобто до цієї дати кожного року орендарі сплачують орендну плату за користування вашими земельними паями. Сьогодні вже в нас на календарі жовтень місяць 2024 року, всі в очікуванні орендної плати. Якщо вам з якихось причин орендар не виплатив орендну плату, можливо, не заважав виплачувати або пропонував вам підписати додаткову угоду на продовження терміну договору оренди ще на 10, 15 чи 20 років, наприклад, але ви відмовилися підписувати дану додаткову угоду і з цих підстав орендар вам не виплатив орендну плату, то ви завжди зможете звернутися до адвоката. Адвокат підготує позовну заяву про стягнення заборгованості зі сплати орендної плати за користування вашою земельною ділянкою. Також у ці витрати буде включено судовий збір, а також витрати на адвоката, які потім за рішенням суду будуть стягнуті із орендаря, якщо він неправомірно не виплатив вам орендну плату. Тому слідкуйте за виплатами орендної плати. Якщо до 1 січня вам не буде виплачена орендна плата, то з 1 січня можете звертатися до свого адвоката, і він вам обов'язково допоможе стягнути її в судовому порядку. Є питання, пишіть у коментарях, коментуйте відео, ставте лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Якщо необхідна термінова консультація адвоката, можете зателефонувати на мій номер телефону. Номер телефону я залишу в шапці профілю.